Цей закон необхідно ухвалити негайно. Подивіться на соціологію. 81% українців вважають, що українська мова має бути єдиною державною. В Україні суспільний консенсус щодо цього питання. Промовний закон поширить багато міфів. Наприклад, що нібито запровадять мовну люстрацію чиновників військових. Це неправда. Багато положень закону взагалі набуть чинності лише через 10 років. Це найліберальніший мовний закон Центрально-Східній Європи. Значно суворіші закони мають Польща, Словаччина, країни Балтії. Захист і утвердження української мови як державної – пріоритет для національної безпеки. Це відсіч гуманітарній агресії Росії, адже за гуманітарною агресією приходять військові. Народний фронт наполягає як на швидшому ухваленні даного законопроекту. Дякую.